вас на телеканалі «Миколаїв». На годинок у 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до новин. Олексія Казимірова заарештовано на 2 місяці. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та розмір застави – 650 тисяч гривень оголосили у п'ятницю 5 травня в Центральному районному суді міста Миколаєва. А вже сьогодні о 13:30 в апеляційному суді міста розглядатиметься апеляція щодо вироку, який був винесений. У залі працюватиме наша знімальна група, тож більше подробиць у наступних випусках ТНМ. Нагадаємо, 1 лютого 2011 року Олексій Казимиров збив 20-річну Юлію Каланчову. З місця ДТП втік. Від отриманих травм жінка померла. Тоді, за вироком суду, він отримав 6 років позбавлення волі та мав сплатити грошову компенсацію батькам дівчини, які стали опікунами її маленької дитини. Від в'язниці Казимирова врятував діагноз в довідці вказаний пухлина головного мозку, що прокуратура ставить під сумнів. Після того Казимирова за кермом різних автівок неодноразово зупиняла поліція через правопорушення. І до інших подій. Миколаївських жінок привітали з їх міжнародним святом Днем Матері. Які сюрпризи підготували для них – дивіться далі. П'ятий рік поспіль для миколаївських жінок організовують святковий концерт. Дітки наші маленькі будуть сьогодні вітати від наймолодших до найстарших. Даруватимуть і вітатимуть сьогодні не тільки своїх мам, а й мам, яких ми сьогодні запросили. Це мами соціальних верств. Тут сьогодні будуть і переселенці, будуть мами дітей-інвалідів, багато-багатодітних сімей будуть. А вітали миколаївських мам діти з багатодітних родин, переселенці, діти воїнів АТО та інваліди. Серед них Домініка Сірінова. Дівчинка розповідає, довго готувалися. І сьогодні хоче привітати найдорожчу для себе людину. Хочеш сьогодні привітати свою маму? Так. Угу. Скажи. Да. Сімдесят дві дитини виступали перед миколаївськими мамами. Вітали їх, співали та танцювали. Вони знають, що сьогодні День матері. Повинні станцювати для своїх мам. Але так само я їм пояснила, що будуть присутні інші мами. І кожна дитина, ну, не має чужих дітей. І ось кожна дитина, ось цей шматочок тепла і танцює для своїх батьків. А також дарують і вітають інших мам. А глядачі не приховують свої емоції. Розповідають у захваті від концерту. Внукам ми прийшли сюди на цей концерт вдвоєм. Нас сюди запросили, соцзащити. Нам дуже приємно, що він побачить, звісно, такий концерт, так як ми так часто не ходимо на концерти, то нам дуже приємно буде на цьому концерті бути. Це здорово, це приємно, це розкішно. І ось я зараз говорю, навіть сльози виступають, тому що це класно. День мами – це такий, коли хочеться всіх обійняти, подякувати всім мамам, бабусям і всім іншим. Дуже приємно, тому що саме більше праці вкладує мама в свою дитину. Тому для мам це свято дуже приємно. Наступного року організатор обіцяє зробити концерт масштабнішим, аби привітати ще більше жінок та подякувати їм за їх нелегку працю. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.